Добрий день, шановні студенти. Ми сьогодні з вами продовжуємо серію лабораторних робіт з дисципліни теорія різання. І сьогодні ми з вами розглянемо лабораторну роботу під назвою «Дослідження деформації зрізуваного шару та стружки при точінні». Для даної лабораторної роботи у нас є методичні вказівки, які я тримаю зараз в себе в руках. Дані методичні вказівки ви можете скачати з електронного каталогу в бібліотеці, або взяти в нас на кафедрі в методичному кабінеті в друкованому вигляді. В цих методичках досить детально розписано про методи виміру усадки стружки і розглянуті всі аспекти, пов'язані з усадкою стружки. Зараз ми з вами проведемо серію дослідів, які пов'язані з даною лабораторною роботою. Під час виконання даної лабораторної роботи у нас буде 4 серії дослідів. У першій серії дослідів у нас змінюються оберти шпинделя, у другій серії змінюється подача, у третій серії змінюється глибина різання і в четвертій змінюється передній кут. Зараз ми проводимо наладку верстата для першого досліду. В першому досліді у нас частота обертання 400 обертів за хвилину, подача 0,13 мм на оборот, глибина різання 1 мм, передній кут плюс 10 градусів. Наступний параметр, який в нас змінюється, це подача. Частота обертання в нас залишається постійною 630 обертів за хвилину, глибина 1 мм, передній кут плюс 10, а подача змінюється С 0,11 мм для першого досліду. На наступній серії дослідів у нас змінюється глибина різання, параметри частота обертання, подача і передній кут залишаться постійними. Перший дослід у нас глибина 2 мм, частота обертання 630 обертів за хвилину, подача 0,13 мм на оборот, передній кут плюс 10 градусів. І остання серія дослідів у нас змінюється передній кут. Він буде 0 градусів, плюс 10 і мінус 10 градусів. Зараз ми проведемо вимірювання коефіцієнта усадки стружки за допомогою методу повздовжнього вимірювання. Таким чином, шановні студенти, ми з вами провели експериментальне дослідження деформації зрізуваного шару та стружки при точінні, а також експериментально дослідили і визначили коефіцієнт усадки стружки. Дякую вам за увагу.